Христос Воскрес! Сьогодні в неділю Доброго Пастиря особливо дякуємо Богові за нових діаконів, яких маємо в нашій Львівській архідіецезі, 4. Вчора також був висвячений один діакон з Луцької дієцези, який в нас навчається в нашій семінарії. Особливо ці дні для нас, для Львівської архідіецезії, є важливі, тому що Бог нам показує, як дійсно нас кохає, тому що маємо вже 25-ту річницю, як наша семінарія розпочала своє життя в Брюховичах. І ці всі події нам показують, що Бог дійсно протягом цих багатьох років веде, наповнює своїми благодаттями і дає дуже багато нових і святих покликань, які працюють на славу Божу. Особливо сьогодні, в цю неділю Добору Пастиря, хотілося б просити Бога, щоб Він ще більше укріплював наших священників, богопосвячені особи, щоб вони не боялися ревно своїм життям, своїм прикладом, своїм проголошенням проголошувати Воскресшого Господа, і щоб не боялися бути тими добрими пастирями чи бути знарядням в руках Божих. Нехай Господь проникає нас своєю любов'ю і додасть нам особливо в цей час такої глибокої довіри до Нього. Христос Воскрес! Сьогодні неділя доброго пастира. Христос сказав: «Я добрий пастир», і Він заснував церкву, посилає пастирів, тобто єпіскопів, кожного папу. Єпіскопи посилають священників, щоб працювали для блага тієї отари Божої, тобто Святої Церкви. Ми всі охрещені належимо до Церкви Ісуса Христа. І хочемо, щоб хтось був для нас таким, котрий буде провадив нас вел через світ тими дрогами нераз трудними, і щоб ми не впали в якось там долину, як каже Святе Письмо, в гріх, знав, як ходити, то треба нам пастиря. Так як ми бачимо на полах наших, де наші аграрії мають якусь худобу і також є та паства, те вівці, то завжди один пільнує, щоб вони мали пасовисько добре і також не було небезпеки від тих вовків. І також в духовному житті, в церковному житті треба, щоб хтось відповідав, провадив нас, охороняв, охороняє нас ten добрий пастир. І ten добрий пастир є такий, що навіть віддає життя за паству, щоб паства не загинула, щоб паства отримала то, що їй потрібно. І таким пастиром був для нас знаним ще Йоанн Павло II святий, котрий був тут, в тій каплиці, в духовній семінарії у Львові в 2001 році, котрий був на українській землі в Києві і у Львові, котрий нам залишив багато проповідів, навчання. Нам треба брати до руки, читати, що він сказав до молодих, до старших, для дітей, для хворих, для працівників різних, щоб ми були радісні на землі, але також, щоб вміли в своєму житті, можна сказати, реалізувати те навчання Святого Письма, котре дав добрий пастир, правдивий пастир Ісус Христос. Неділя доброго пастира закликає нас до того, чи церква закликає нас до того, щоб в ту неділю молитися о нових святих пастирів. Нам потрібні священники, монахи, монахині, бо вони не тільки навчають, переміняють плоди землі, тобто хліб, тіло Христа, вино, кров, але також навчають діти, навчають молодь, поучають і чинять діла милосердя. А діла милосердя чинять і священники, а особливо монахині. І монахи, брати тих чинів, наприклад, альбертинці, сестри альбертинки тут у Львові, чи інші згромадження в інших містах України, вони допомагають бідним. Допомагають чому? В ім'я Ісуса Христа, доброго пастиря. Навіть питали сестер, котрі працюють в трудних умовах між тими хворими на різні те хвороби, таке, котрі дають можливість навіть того, що зараження, чи потім помре сестра, чи брат ченець. Але вони кажуть: за гроші я не працюю, тільки для Ісуса Христа. Бо я бачу в тим хворій людині, чи тій, котрі відкинули люди тут на вулиці, чи в місті, другого Христа. І тому треба нам тих добрих пастирів, котрі будуть чинити діла милосердя.
Jeszcze skażę może na kinec, jak wschodnia Ukraina, Charków. Z samego początku, jak ja przyszedł, już w 2007 roku, tam sestry dawały jeżu pod kostełem, pod gołym niebem. Nie było niczego, tepere warunki kraszcze. Ale ludzie, którzy patrzyli, co dzieje, co robi cerkwa rzymskokatolicka, każą, że one nie tylko nauczają w cerkwi świątyni, ale także bila świątyni dają obidy tym biednym, przewiazki robią tym chorym. I to czynia cały rok bilsze zimoju, a troszkę męższe litom, kiedy męższe tych bezchatczenków i tak dalszych chorych ludzi. I cerkwa szukaje tych i moli się o nowych, tych dobrych pasterów, żeby te pastery były przykładem. I przez swoje życie, przez działalność charytatywną, miłostynię dają, przez modlitwę, jakby przyciągały ludzi, którzy jeszcze nie znają drogi do Jezusa Chrystusa, do Jego Cerkwi. To jest zadanie dobrego pastora. Dobry pastor nie oglądaje się, że umowy trudne, że tu byłoby mi kraszcze, czy sestra nie każe, kiedy idę tam pracować. Teraz, kiedy ta pandemia koronawirusa jest, po całej Ukrainie, po całym świecie, my patrzymy, jak z narażeniem na raz życia monachy, monachini idą i pomagają, bo znają, że one czynią to w imieniu Jezusa Chrysta, dla Chrysta, który jest taki ponyny żeny przez chorobę, przez kataklizmy i tak dalej.